НВО номер 1 школа дитячий садочок в місті Хмельницький. Один клас перейшов на дистанційне навчання, відповідно, на карантині, так, всі діти. І, окрім того, ще 4 заклади в місті Хмельницькому. Це школи, ні, 2 школи і 2 дошкільних заклади. І село Мацьківці, одна школа, також один клас перейшов на дистанційну форму освіти у зв'язку з виявленими випадками коронавірусної інфекції. На сьогодні ми має місце затримка, так, отримання результатів. Черга є доволі значною в порівнянні з тими термінами очікування, які мали місце до недавнього часу. Все це пов'язано з тим, що на попередніх вихідних, це 19-20 вересня, обласний лабораторний центр переходив на нові тест-системи. Це у зв'язку з цим тестування взагалі не відбувалося, а оскільки біоматеріал на дослідження надходить постійно і сформувалася певна черга. Окрім того, внесено зміни в наказ щодо тих досліджень, які здійснюються в обов'язковому порядку і відповідно лабораторним центром. Тобто на сьогоднішній момент буде розгрузка в тому числі тих досліджень, які поступають. Зокрема, на сьогоднішній день вже не потребує лабораторного дослідження осіб, які для підтвердження факту одужання. Для цього достатньо висновок сімейного лікаря. Якщо немає ознак захворювання, то за висновком сімейного лікаря достатньо, щоб було прийнято рішення про закриття листка непрацездатності.